Всім привіт! Зараз у нас урок «Українська мова» і розпочнемо ми його з перевірки домашнього завдання. Тому, будь ласка, розгорніть свої зошити робочі, відшукайте домашнє завдання. Вдома вам потрібно було підібрати синоніми до слів. Давайте пригадаємо, що ж таке синоніми. Синоніми – це слова, які пишуться по-різному, вимовляються відповідно по-різному, але означають одне й те саме, або майже одне й те саме. Отже, якщо ви знайшли свою домашню вправу, перевіряємо. Дорогий – цінний. До слова «розумний» можна було підібрати два синоніми. Розумний, тямущий, кмітливий. Наступна пара слів – помаранчевий, оранжевий. Наступне – хитрий. До слова «хитрий» теж могли підібрати два синоніми. Хитрий, підступний, лукавий. Наступне слово – сміливий. І до нього можна було підібрати також два синоніми. Хоробрий, героїчний. Наступна пара слів – запашний, пахучий або пахучий, запашний. Ніжний, ласкавий. І остання пара слів – охайний, акуратний. Якщо ви перевірили, то ми можемо переходити до наступної теми. Сьогодні ми з вами поговоримо про антоніми. Ви вже про них вчили у 2 класі. Так? Антоніми – це слова протилежні за значенням. Так? Тобто зовсім різні. Так? Наприклад, добро – зло, світло – темно, день – ніч, так? І так далі. Давайте подивимось, де у вас в підручниках є це завдання, ця тема. На сторінці 64. Розгортаємо свої підручники на сторінці 64. Так, бачимо тему антоніми. Отже, і знизу у вас є правило, точніше. Антоніми – це слова з протилежним значенням. Ну, звичайно, що антоніми пишуться по-різному. Тепер погляньте, будь ласка, на вправу першу. У вправі першій потрібно утворити пари слів антонімів і записати їх, а також скласти речення з однією парою слів на вибір. Давайте прочитаємо з вами, які ж слова нам пропонують. Зло, ворог, друг, великий, чорний, правда, добро, брехня, білий, малий. Отже, нам всі ці слова потрібно з'єднати парами. Так, парами – це по двоє, щоб утворились пари антонімів. Пропоную розпочати в зошиті це робити, тому в своїх зошитах робочих записуйте число. Класна робота. Вправа 1. Число – класна робота, вправа 1. Розпочнемо з слова «зло». Отже, антонімом до слова «зло» буде слово «добро». Тому у зошитах з нової лінійки з великої букви пишемо «зло» тире «добро», кома, «ворог» тире «друг». Наступна пара синонімів, так, ставимо кому «чорний», мабуть, ви вже здогадались, тире «білий», «чорний» тире «білий». Наступне «правда» тире «брехня» ком. І остання пара антонімів «великий», «малий». Тепер вам потрібно скласти речення, використавши два слова з однієї пари антонімів. Тобто, ну, наприклад, перша пара антонімів, яку ми записували, зло – добро. Можна скласти речення «У казках добро завжди перемагає зло». Спробуйте і ви скласти своє власне речення. Якщо ви вже склали речення, так, або думаєте над ним,
то подивіться, будь ласка, зараз тут появилась картинка. Це ваше домашнє завдання. Отже, перше, що вам потрібно вдома зробити, це прочитати слова та з'єднати слова протилежні за значенням. Так, можете записати собі так, як воно є на картинці, і з'єднати стрілочками у зошиті, а можете одразу записувати парами антоніми. Наступна вправа. Потрібно добрати слова протилежні за значенням. Щоб вам було легше, у вас є довідка. Подивіться, з самого низу є довідка слів, тому коли будете підбирати слова антоніми, можете користуватись довідкою. А на сьогодні урок закінчено. Я бажаю успіхів і гарного настрою. Па-па!